Цькування за віру на Буковині. Випускниця стверджує, що її не взяли на прощальний вечір через прихильність до Української православної церкви, хоча у школі все заперечують. Де правда, з'ясовували мої колеги. 15-річна Христина зі сльозами на очах згадує свій випускний вечір. Минулої суботи вона разом із 9 однокласниками прощалася зі школою. На урочистостях дівчину не запросили фотографуватися з класом. Мої однокласники робили спільну фотографію, мене ніхто на неї не запрошував. Мені так було трохи обідно, того, що я прощалася з ними 5 років, і хоча б мій однокласник міг покликати мене. Не запросили Христину і в ресторан, в якому продовжилося святкування. А причина всього – віросповідання. Дівчина, як і її батьки, є парафіянкою Української православної церкви. Коли розділення це пішло, то вона каже: «Мама, до мене помінялося відношення в класі, зі мною перестають спілкуватися. Говорить, що я москалька, що я ходжу до москальської церкви». Конфлікт між вірянами в Задубрівці триває уже 4-й місяць. На сільських зборах громада проголосувала за перехід храму до Православної церкви України. Будівлю намагалися брати штурмом, між селянами почалися конфлікти. Оскорблення таке, ну, на дітей є однозначно, що і в школі, і в селі можуть просто образити людину. У храмі тривають молитовні стояння вірян УПЦ, та ситуація стала критичною, коли конфліктувати почали діти. Люди розповідають, випадок з Христиною не єдиний у цьому селі. Після оцих недільних таких потасовочок, які в нас зараз відбуваються біля церкви, дітки так само приходили, і вони чули, як ведуть себе дорослі люди. Відповідно, вони так само оті всі такі фрази, речовки, оті всі їхні такі, вони фактично їх повторювали. У школі тим часом усе заперечують. Мовляв, Христину ніхто не цькував і на випускний вечір її запросили. У нас є фотографії там, де ми всі разом з класом. Ну, там як, хто з ким хотів, з тим фотографувався. Вона була з нами на загальній фотографії з класом, на загальній фотографії з батьками. Директор школи пояснює, взагалі заборонив у школі розмови на релігійні теми, а випадок з випускницею називає непорозумінням. Такого, як конфлікту, наприклад, не було. Насамперед, я хотів сказати, що це дитина насамперед конфліктна. Одне її проблеми такі, от, наприклад, вона шукає собі конфлікт, скажімо так. Якби якесь було відношення привзяти з боку вчителів, вона би похвальний лист не отримала. Ми б не сказали, ми б її на Олімпіади не взяли. Зараз Христина намагається забути про неприємність і готується вступати до медичного коледжу. В селі тим часом сподівається залагодити, якщо не релігійний, то хоча б дитячий конфлікт. Ольга Поламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.